Маленький помаленький. Ось так. Тяни. Ух ти! Ще раз. Ух ти! Вода що? Як лінза, вона може збільшувати. В цій точці сонячне проміння приломлюється. Привіт, я Макс, ви тут знімаєте фокуси? Да, ми ти зараз покажемо, і Теодору теж покажемо. Покажемо Ілона фокуси. Уявіть собі, що це сонячний промінь. Ану, подивися на Сонька, він з одної сторони срібний, з другої сторони золотий. В тому місці він приломлюється. Дивіться, тут він ламається, ось тут. Давай, Ілонка, води потихеньку, потихеньку. Ось бачите, зубчики там приломлюються. Бачиш, як тут? Хочеш, я тебе щось научу? Давай, научи. Мені треба поробити уроки. Нам треба грибень. Ілона, чого ти от мене грибінь забрала? Я ж не причесаний. Я фокусниця. Да. Які фокуси покажи? Сонячне проміння, канвути. І білий лист паперу. Красиво. Ну, давай я попробую. Виходить? Виходить. Ага, ось такі у нас фокуси виходять. А давайте ми дізнаємося, де фокус сонячного проміння і як він утворюється. Ось там переламлюється. Тому наше зображення повертається. Ну, сестричко, ти мене хоч щось навчила. Да, віддавай йому гребінь, хай він іде причесатися, бо він такий лохматий. Воно постійно.